Загроза планетарного масштабу коронавірусом може заразитися до 60% населення Землі. Страшний шторм із тим дітним ім'ям. У Європі лютує Сіара. Згодуй хижакам колишнього зоопарку Техасі пропонує нову розвагу до Дня закоханих. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Окупанти на сході країни зменшили кількість обстрілів наших позицій, утримались від заборонених калібрів. Про це йдеться у фронтових зведеннях за підсумками минулої доби. Атакували німці поблизу Красногорівки, Павлополя, хутора Вільного та Оріхового, переважно із гранатометів та стрілецької зброї. Втім, уже сьогодні зранку противник вдарив по наших опорниках біля Оріхового зі 120-х мінометів. Бойових втрат у війську немає. Попри зменшення обстрілів на лінії розмежування за тишем, ситуацію на фронті назвати важко. Противник зі стрілецької зброї постійно провокує армійців на вогонь у відповідь. Крім того, активізувалися ворожі снайпери. Про підступну тактику окупантів в матеріалі Ігоря Левенка. Околиці окупованої Горлівки, селище Зайцеве ніби застигло між війною і так званим перемир'ям, розірване навпіл. Одну частину населеного пункту контролюють українські армійці, інша – під окупантами. До супротивника тут лічені метри, періодично точаться вуличні бої. Шостий рік у центрі Європи. Ось ми чуємо, лунають кулеметні черги. Ворог відкриває вогонь, а ще армійці кажуть, що на цій ділянці інтенсивно працюють ворожі снайпери. Тож маскувальні халати – це обов'язкова умова, аби працювати на лінії вогню. Так, шановні, цей участок прискорюємося, тому що йдуть розстрілювати. Станіслав – боєць, який нас супроводжує, знає тут кожен клапоть землі. Де слід пригнутися, де перебігти. Чоловік на війні з перших днів. До того працював правоохоронцем. Став на бік Революції Гідності. Поїхав сам на Майдан, подивитися, дійсно знати, що це таке. Подивився на людей, подивився. Мені це сподобалось, як піднялась Україна. Ну, а потім, коли почалась війна, зрозумів, що дійсно я повинен тут бути, тому що в мене є своя сім'я, в мене є свої діти, і якщо хто як не ми. Як минають військові будні? На це питання солдати відповідають. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Часто буває ось так, коли ворог вже допікає, доводиться відстрілюватися. А ще хлопці кажуть, тут триває підступна війна. Протипіхотні міни та розтяжки заборонені усіма конвенціями. Ними ворог рясно засіває українську землю. Міна ПОМ-2 – смертоносний пристрій, який найманці часто кидають з безпілотників або вистрілюють з гранатометів. Ну, вона, коли взводиться, розбрасує так як павутиння в різні сторони нитки, там, якщо не ошибаюсь, до 15 метрів. І засипають, відповідно, вона детонує. Помітити її можна, але дуже тяжко. Якби коли ти будеш йти ночі, якби ми знаємо, коли є вистріли ПГ і немає розриву, то скоріше всього це закинута ПОМ-2. Ти можеш там 5 хвилин тому йти, да, а потім назад повертатися. І да. Якби визиваємо інженерів, інженера ходять шукати, розмінірують. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. У Дніпрі армійцеві врятували зір. Військовий був поранений на позиції в зоні операції об'єднаних сил. Його негайно доправили до лікарні імені Мечникова. В якому стані зараз постраждалий, розповість Олена Мандалюк. Обличчя Володимира посічено осколками від снаряду. Військовий зазнав поранення, коли чергував на позиціях біля Попасної. Розповідає, все сталося ввечері. Він почув, як з ворожого боку відкрили вогонь. Снаряд летів прямо на позицію. Відбігти в укриття армієць не встиг. Відчув приліт і голову в ушах. Ну, а потім вже відчув, як голову почало юшити. От, вмився снігом і побіг.
Після обстеження в лікарні Мечникова Володимира перевели до спеціалізованого офтальмологічного центру. У нього серйозне поранення правого ока. Хірургу вилучили 7 осколків. Множественні рвані рани. Ці рани ушиті. Внутрі удалені народні тіла. Є повреження хрусталика. На сьогодні поки немає признаків, що там катаракта травматична, вона набухає хрусталик, або вона розвивається. На третій день після оперування Володимир правим оком почав розрізняти силуети. Щоб повністю відновити зір, фахівці проведуть ще кілька операцій, зокрема замінять кришталик. Медики зауважують, якби не вдалося швидко евакувати військового, будь-які намагання були б марними. Треба було відправляти орієнтовно біля міста Бахмута, і погоди не було. Тому ми тримали зв'язок і, так сказати, ловили вікно. Через погодні умови літаком доправляти поранених до лікарень буває складно, тому вже запустили додатковий потяг Лисичанськ-Дніпро. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Від сьогодні Офіс президента України очолює Андрій Єрмак. Володимир Зеленський підписав відповідні укази про звільнення Андрія Богдана, про призначення замість нього Єрмака і про звільнення останнього з посади помічника президента. Сам Богдан свою відставку не прокоментував, а в Офісі глави держави з цього приводу сказали, що зміна керівника не вплине на політичний курс країни. Володимир Зеленський закликав компанії з будівництва доріг проводити чесні тендерні процедури без відмивань і з законним працевлаштуванням робітників. Про це він заявив під час зустрічі з главою уряду і з керівництвом Міністерства інфраструктури в Укравтодорі. Там оголосили початок ремонтних робіт 1 березня. Попри погані погодні умови, на деяких об'єктах вже почали будівництво. На це передбачено безпрецедентні кошти в історії України. Це більше 85 мільярдів гривень. Це, по-перше, 31 мільярд гривень з Державного дорожнього фонду. По-друге, залучення у банках понад 19 мільярдів гривень під державні гарантії. Ми ставимо за мету цього року побудувати 2,5 тисячі кілометрів доріг місцевого значення. А для досягнення цієї мети є виділені рекордні 22,2 мільярдів гривень. Як ніхто чекають ремонту доріг жителі села Дубіївка на Черкащині. Безліч разів люди звертались до шляховиків, щоб ті зробили бодай ямковий і вже навіть готові перекрити трасу. Проїзна частина дороги, яка проходить через село, вже давно перетворилась на суцільну яму. І машини почали їздити тротуарами. Ось репортаж. Там, де велосипедом їде Григорій Іванович, ще влітку був тротуар, тепер суцільні ями. Дорогу у Дубіївці, скаржиться пенсіонер, розбили вже давно. Як після війни, наче після війни, що вже такої вже лучої немає, як оце. Ніде немає лучої. Ви представляєте, ні їхати, ні йти. Ходити жителям Дубіївки і справді ніде. Оминаючи урвище на дорозі, всі машини рушили сільськими тротуарами. Траса Т-2408 транзитна, тому потік вантажівок і легковиків тут здається просто нескінченним. Потерпають від суцільного автомобільного потоку не лише пішохідні зони, а й подвір'я селян. Від фур люди захищаються як можуть. Хтось огороджує паркани шинами, хтось гіллям. Та терпець людям увірвався остаточно. На стихійному мітингу всі як один запевняють, не раз звертались до шляховиків із проханням полагодити дорогу, але їх так ніхто і не почув. А діти, машини фігурують і по тротуару скрізь. А як дітям іти в школу? Взагалі діти не можуть їти на тротуар. Самотужки ремонтувати дорогу сільрада не має права. Вона державного значення. Сільський голова показує стос документів, які передавав до обласної адміністрації та служби утримання доріг. Та на всі листи лише відписки. Ремонт у планах. Хоча в серпні 2016-го облавтодор таки відзвітував за усунення ям на трасі. Виконано роботи з ліквідації ямкового обсягу 346 квадратних метрів. Роботи продовжуються. На самому ділі роботи ніякі не продовжувались і не робилися. Ми самотужки збирали кошти у підприємців і в людей складалися. Відремонтували частково дорогу, хоча б воно нам не по силі.
У 2020-му траса потребує вже не ямкового, а капітального ремонту, переконаний голова. Але фахівці обласної служби утримання автомобільних доріг радять не квапитися з висновками. Грошей на ремонт ділянки траси Т-2408 у шляховиків поки що немає, та проведення робіт вони вже планують. Буде проведено обстеження аварійної ділянки дороги, буде складено дефектний акт, буде складено кошторис щодо її ремонту. І на умовах співфінансування весною розпочнуться роботи із ремонту, поточно дрібного ремонту цієї дороги. Якщо ж свої обіцянки чиновники знову не виконають, жителі Дубівки готові перекривати цю саму невідремонтовану дорогу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Дату евакуації українців із китайської провінції Хубей визначать тоді, коли всі охочі виїхати підпишуть згоду. Про це повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Лише по тому стане відоме число людей і коли саме їх забиратимуть з КНР. Дата вивезення також залежить від готовності України протистояти поширенню вірусу. У Києві зараз визначають місце, де евакуйованих триматимуть на двотижневому карантині. Це може бути один із санаторіїв. Його мають переобладнати під тимчасовий ізолятор. На сьогодні в цій провінції знаходиться порядка 80 осіб, 50 попередньо висловлювали бажання. Ми ще зараз також підготували форму інформованої згоди, котрі ці особи повинні підписати, в разі якщо вони хочуть зайти на борт і бути евакуйованим, переміщеним в Україну. Також впливати на день, коли ми зможемо це зробити, буде наша готовність забезпечити тут для всіх громадян України, 40 мільйонної країни, безпеку, захист всіх населення від можливого поширення ймовірно привезеного вірусу, який може бути привезений. Скалецька додала, що зараз лікарі перевіряють стан здоров'я 5 українців, які нещодавно повернулися з Китаю і звернулися до медиків через нездужання. А от двох інфікованих коронавірусом українців, членів екіпажу круїзного лайнера «Diamond Princess», уже доправили до однієї з японських лікарень. Зараз на кораблі, що стоїть на двотижневому карантині поблизу Йокогами, триває евакуація решти пасажирів. На обловку понад 3600 осіб. На берег передусім відправляють літніх людей із хронічними захворюваннями, таких там більше як половина. На причалі готуються прийняти першу групу, чергують карети швидкої і медики у захисних костюмах. Нагадаю, коронавірус виявили у 135 пасажирів і членів команди лайнера. І трохи медичної статистики. За останніми даними, від початку епідемії зафіксували 43 тисячі випадків коронавірусу. Понад 1000 з них смертельні. І невтішні прогнози епідеміологів. За даними науковця з Гонконгу, китайський коронавірус може охопити 60% населення Землі, якщо не зупинити його поширення, пише британське видання The Guardian. Ну, от в Британії від коронавірусу одужав бізнесмен, але перед цим встиг заразити 11 людей у 3 країнах світу. Як йому це вдалося, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. У цьому готелі в Сінгапурі розпочалася історія так званого суперрозповсюджувача. Британець Стів Волш був тут 3 тижні тому на конференції. Інфікувався від колеги з китайського Уханя. Коронавірус має двотижневий інкубаційний період, тож із Сінгапуру без жодних симптомів Волш поїхав у відпустку до Франції. На цьому лижному курорті британець заразив ще 6 людей із Британії та Іспанії. Вони зупинялися в тому ж самому шале, що й Волш із родиною. Тут досі тривають перевірки. Порівнюючи з минулим роком, справді на дворі менше людей. Не впевнена, чи це пов'язано з коронавірусом, але це моє спостереження. До лікарів британець звернувся лише тиждень тому, коли дізнався про зараження одного з делегатів конференції в Сінгапурі. Волша відразу ж відправили до ізолятора. Втім, він встиг інфікувати ще щонайменше 5, серед них і лікаря. Наразі в Британії на карантин закрили паб, який відвідував Волш, і поліклініку. Там проводять генеральне прибирання. Коли мій діагноз підтвердився, мене ушпиталили, а рідних попросили ізолюватися задля перестороги. Я вдячний моїм друзям, родині та колегам за підтримку і прошу пресу поважати нашу приватність.
Сам Волш уже повністю одужав, але досі перебуває під наглядом медиків. Також ще перевіряють людей, які контактували з ним. Серед них і пасажири літака. Цей випадок викликав дискусії серед науковців щодо небезпеки, яку становлять суперрозповсюджувачі. Днями ми спостерігали випадки подальшого інфікування людей, які не подорожували до Китаю. Зокрема, у Франції та Великій Британії. Це може стати іскрою, яка переросте в пожежу. Але поки що це лише іскра. Наше завдання – запобігти епідемії. У Всесвітній організації охорони здоров'я почалася дводенна зустріч, яка має пришвидшити пошуки ліків, діагностики та вакцинації з огляду на новітній коронавірус. Його спалах вважають серйозною загрозою для всього світу. У засіданні ВООЗ беруть участь понад 400 науковців. Серед них і вчені з Китаю. З ними спілкуються через відеозв'язок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Вашингтон виділить майже 800 мільйонів доларів на боротьбу з російською пропагандою. Про це повідомили в посольстві України у США. Більшу частину грошей нададуть країнам Європи і Центральної Азії для протидії кремлівській дезінформації. Решту – відповідним фондам. Кошти закладуть у бюджет Держдепартаменту і Агентства з міжнародного розвитку. Розшукують кандидата у канцлери. У Німеччині обговорюють, хто поведе християнська демократія на наступні парламентські вибори. Чому відмова Аннегрет Крамп-Каренбауер від канцлерських амбіцій може стати важким ударом для партії? І хто від цього тільки виграє? Тетяна Лугунова розкаже. Ангела Меркель не приховувала розчарування. Розроблений нею план транзиту влади не спрацював. Аннегрет Крамп-Каренбауер, заради якої канцлерка відмовилася від лідерства в партії, не захотіла вести християнських демократів на вибори. Я прийняла це рішення з повагою і жалем. Можу уявити, що Аннегрет Крамп-Каренбауер було непросто його ухвалити. І я вдячна, що вона готова очолити процес пошуку нового кандидата в канцлери від нашої партії. Визначитися з претендентом християнські демократи планують до літа. Процедуру обрання хочуть узгодити на партійному з'їзді. Зараз надважливо разом з усіма нашими партійними осередками, разом із нашим партнером ХСС, знайти рішення, яке дозволить нам і в майбутньому залишитися урядовою партією. На нас чекають напружені переговори. А ще кипуча боротьба всередині партії. Про свої канцлерські амбіції авторитетні християнські демократи офіційно поки що не заявляли. Але в кулуарах уже називають трьох кандидатів, які представляють різні табори. Це бізнесмен Фрідріх Мерц, прем'єр однієї з земель Армін Лашет і міністр охорони здоров'я Єнс Шпан. Німецькі християнські демократи переживають зараз не найкращі часи. Для них украй важливо обрати кандидата в канцлери швидко, без інтриг і публічних сварок. До того ж, цей претендент має переконати виборців, адже та сама Аннегрет Крамп-Каренбауер, до слова, була не дуже популярною серед прихильників ХДС. Якщо партійці не впораються, то разом із канцлером Ангелою Меркель із влади може піти і її християнсько-демократичний союз. Ще до скандалу в Тюрингії і відмови Крамп-Каренбауер від боротьби за високу посаду соцопитування показували різке зростання рейтингів партії «Зелені». Наприкінці січня ця політсила вже майже наздогнала ХДС. І «Зелені» точно спробують скористатися слабкістю християнських демократів, щоб виграти вибори і вперше в історії Німеччини привести до влади свого кандидата. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Однією ногою в місті, іншою в селі опинилися жителі одразу кількох багатоповерхівок в Івано-Франківську. Як таке можливо, розкажуть мої колеги. Машина тут стоїть, Франківськ, переїжджає наліво, стає село. Ось так однією ногою в місті, а іншою в селі живуть нині мешканці відразу шести багатоповерхівок. Серед них Захар. Чоловік розповідає, територіально його будинок розташований в Івано-Франківську. Навіть назва вулиці така ж, як і висоток поруч – тролейбусна. Та ось документи свідчать про інше. І вся ліва частина, що від неї йде, і до дороги, це відноситься до Угринівської землі. Будинок справа – це є земля міста Івано-Франківська. Так само і біля школи. Це депо комунального підприємства «Електроавтотранс». Тут знаходяться всі тролейбуси та автобуси Івано-Франківська. Саме підприємство належить міськраді, а от земля під ним –
у Гринівській об'єднаній територіальній громаді. Така ситуація виникла через те, що досі не встановлена точна межа між містом і селом. І це спричиняє чимало незручностей, нарікають люди. Наприклад, віддати доньку до школи в місті Захар не може. Вона зараз знаходиться в садочку в місті, але вона не може продовжити навчання в тому садку школі, тому що вона наразі прописана в Угринові. Школа номер 24 знаходиться поза доменом, відстань до неї буквально метрів 100. І школа у Грині в ліцеї знаходиться порядку, напевно, кілометра звідси від цих будинків. Мешканці цих будинків сподівалися, під час децентралізації село приєднається до міста, і тоді всі проблеми зникнуть. У перспективному плані це було передбачено. Проте у Гринів створив власну ОТГ, об'єднавшись із сусіднім селом. Щоб їхні будинки все ж перейшли під опіку міста, мешканці скликали місцеві збори і запросили на них івано-франківських посадовців. Сьогодні нам важливо підкріпити це певним рішенням, рішенням зборів. В цьому процесі ми можемо добитися те, що вулиця Тролейбусна, вулиця Хіміків. Зрештою, я вам відверто кажучи, ще не покидаю таке, що ще й Угринів може разом з Клузовим прийти до Івано-Франківська. Передати будинки Івано-Франківську готовий, каже голова Угринівської ТГ. Щоправда, не всі, а лише 4. Та натомість очікує від міста певних поступок. Марцинків обіцяв дати звернення від міської ради. Пропозиції, що, допустимо, там пропонують якісь преференції невеличкі, чи якісь комунальні послуги для села. Ну, наприклад, дешевший проїзд для наших жителів. Десь там черга по дитячих садках, тому що ми поки зараз починаємо будувати тільки свій, у нас тільки є 60 місць в садочку нашому. Ну, маловато. На зборах усі одностайно проголосували за передання будинків на баланс міста. Звернення направив до Кабміну та Івано-Франківської міської ради. І сподіваються, що посадовці в провладних кабінетах допоможуть владнати їхню територіальну проблему. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Майже 300 населених пунктів в Україні залишилися без світла, сотня будівель без покрівель. Україною пронісся буревій. Найбільше постраждали Прикарпаття та Львівщина. Там затримуються потяги, комунальні служби прибирають уламки дерев із залізничних колій. Напередодні пориви вітру сягали 20 метрів за секунду, а в Карпатах навіть вдвічі більше. Там замітало мокрим снігом, з'явилась небезпека сходження лавин. Негода протримається в Україні ще кілька днів. Рятувальники просять бути обережними, не ходити поряд з деревами і рекламними щитами. Нищівні урагани накрили Європу. Щонайменше 8 загиблих у Польщі, Швеції, Великій Британії, Словенії, Чехії, Німеччині та Швейцарії. Про наслідки розгулу стихії розкаже Олена Абрамович. До буревіїв у Європі намагаються підготуватися ретельно. У Бельгії, наприклад, відразу вішають замки на усі парки, щоб нікого деревом не привалило. Працюють додаткові групи рятувальників, а містян просять прибрати усе зайве із балконів. Цього разу вітер був настільки сильним, що позривав чимало дахів і навіть частину фасаду на одному з будинків у Брюсселі. Рятувальники в місті за останні 2 дні отримали майже 1000 викликів. Переважно через завали дерев. Додалося роботи й британській та французькій береговим охоронам. У нас зараз не просто шторм. Цього разу особливість ще й у тому, що на додаток до вітру з поривами до 100-120 км за годину. Маємо ще й дуже високі коефіцієнти припливів. Тож нас тут зараз працює 98 людей. Негода змусила європейські аеропорти скасувати чимало авіарейсів. Пілотам доводилось докладати неабияких зусиль, щоб посадити літак у такий сильний вітер. З перебоями курсували й потяги через завали на коліях. Загнав у поле вітер і шкільний автобус у Польщі. На щастя, минулося без жертв. Проте на гірськолижному польському курорті таки є загиблі. Померли мати з дочкою, коли буревій зірвав дах з будівлі прокату лиж. Велика трагедія для туристів з Варшави. Усе сталося близько 10:40 ранку. Дівчина 15 років та її 52-річна мати померли. Старша донька із цієї сім'ї перебуває в лікарні з тяжкими травмами. Через ураган скасували чимало локальних футбольних матчів та спортивних змагань. А от нідерландські велосипедисти вирішили навпаки помірятися силами. В негоду її влаштували екстремальний велозабіг на 8,5 кілометрів. Повідомили добрі новини про шторм в Німеччині. Там вітрові електростанції виробили рекордні обсяги електроенергії. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Джунглі під куполом у французькому зоопарку Боваль відкрили велетенський павільйон для мешканців тропічних широт. Споруда одна з найбільших у світі, майже 40 метрів заввишки. Вона стала домівкою для 25 тисяч тварин. Тут живуть мавпи, бегемоти, крокодили, черепахи, сотні риб і птахів. Під скляною покрівлею підтримують високу вологість і постійну температуру – плюс 28. Будівництво павільйону обійшлося у 40 мільйонів євро. До Дня закоханих готується зоопарк Сан-Антоні у штаті Техас. Гостям пропонують назвати тарганів та щурів іменами своїх колишніх, щоб 14 лютого звільнитися від болю і згодувати їх хижакам. Таку акцію звіринець проводить вперше в історії і не безплатно. Згодувати таргана з іменем свого екс-хлопця чи дівчини коштує $5, пацюка – 25. Захід планують транслювати онлайн. Усім учасникам видадуть сертифікати. І цим я завершую випуск. Затишного вам вечора і до завтра.